Інклюзивна сироварня. На Львівщині священник за грантові кошти спорудив ферму, сироварню, а поруч – навчально-реабілітаційний центр. Люди з інвалідністю навчаються тут садівництву, догляду за свійськими тваринами та сироварінню. У першу чергу це допомагає хлопцям та дівчатам соціалізуватися. Священник також мріє навчити їх необхідним навичкам, аби ті мали роботу та могли планувати життя. Докладніше вже за мить. Вівці та кози на пасовиську, пасіка, нутрії, коні та альпака у стайні, новонароджені поні. На сторожі численної господарки пастуші пси Бела та Себастьян. Для підопічних Михайла Сукмановського тут справжній рай. Молоді люди, які тривалий час не мали можливості реалізувати себе у суспільстві, із задоволенням опановують нові навички, спілкуються з природою та один з одним. Тарас тут знайшов друзів та заняття до душі. Його мама охоче допомагає сину у новій діяльності. Каже, нарешті він став веселим і життєрадісним. Для нашої сім'ї це дуже важливо, тому що Тарас вже, можна сказати, не маленький, йому вже 30 років. І за весь час ми можемо вже порівнювати, що колись не було взагалі. На таких дітей уваги не було. І відколи отець створив цей благодійний фонд, ми дуже раді, бо дитина приходить на заняття, дитина займається. Вони спілкуються між собою, як вони мають своїх друзів, вони мають вчителів. Я дуже рада, що дитина десь себе, ну, як то кажуть, використовує. Що він не сидить постійно в хаті, він є між людьми і все. Фонд «Милосердний самарянин» отець Михайло з дружиною Оксаною організували у 2010 році, щоб допомагати людям з інвалідністю. Під їхньою опікою понад 60 родин. Завдяки різноманітним програмам займаються дітьми з раннього віку. Це є категорія людей, яка прийшла на цей світ своїм статусом. І відходить з цього світу своїм статусом. Вони не можуть розвиватися без допомоги суспільства. І тому ми вирішили, що ми станемо таким добрим кроком показати і висвітлити в суспільстві, що є така категорія людей. На жаль, вона сьогодні не є доглянута. Ферму збудували за гроші фонду «Милосердний самарянин» та грант уряду Люксембургу. На території звели будинок, який буде навчально-реабілітаційним центром для людей з інвалідністю. Вже підготували затишні спальні, аби хлопці та дівчата могли тут при потребі заночувати. Ми змогли збудувати цю ферму і добудувати будинок, і закупити ще техніку, закупити звірята, які ви сьогодні бачите. Звичайно, що в нас є дуже ще багато таких амбітних планів, тому що ми почали робити сир, і важливим моментом є, що ми хочемо ще докупити корови. Проект з нашими коштами 60 на 40 – це коло 250 тисяч євро. Менше більше десь там 150 тисяч євро – це є уряд Люксембург, і десь приблизно коло 100 тисяч євро є наш внесок. Благодійники продовжують шукати кошти на обладнання. Планують, що проєкт буде самоутримуватися. Головна мета – це соціалізація та навчання молоді з інвалідністю. На фермі задіяні хлопці та дівчата від 15 до 39 років. Молочна галузь та фермерство містять елементи, де задіяна моторика рук. Опанувати ці техніки їм цілком під силу, а головне – цікаво. Мені дуже-дуже вона подобається, бо то є добра справа. Можу я там зробити, там, наприклад, твердий сир, але я ще так дуже не вмію, але буду старатися. На сироварні є холодильники, потрібні форми для твердих сирів, пастеризатор. Наразі виготовляють понад 10 видів сиру. Ну, ми стикнулися з тим, що ми придбали кози, як зоотерапія, вівці. Ну і, звичайно, з'явилось молоко. А куди його дівати? І ми задумались про переробку молока. Під гауду, і пармезан пробували, і сулугуні вже пробуємо. Я також з білою цвілю, з голубою цвілю, як камембер. Важко навчити, тому що вони самостійно не можуть працювати. Їм треба показувати, контролювати, вказувати, що саме робити. У майбутньому на інклюзивній сироварні планують виробляти до 10 кілограмів сиру на день. Ферма розташована у живописній місцині в селі Підгір'я Золочівського району. Фермери-початківці люблять тут перебувати. Для молодих людей з ДЦП, синдромом Дауна та аутизмом важливо турбуватися про тварин, а також контактувати з людьми. А опанування новими навичками сприяє їхньому розвитку, а також дарує можливість отримати у майбутньому гідну роботу. Лариса Попроцька, Микола Івахненко, Львів, Вісті Надії.